Шановні колеги, війна – це такий чорно-білий світ, коли зразу зрозуміло, де свій, а де ворог. І так само зрозуміло, що є добро, що є зло. І ви знаєте, мені здається, що ми би мали тут так само давати собі звіт, що ми робимо правильно в цьому залі, а що ні. Так от все, що сьогодні би мало посилювати Збройні Сили України, оцим мав би в першу чергу займатися парламент. Чи це так відбувається? Оцей скандал, який відбувся з Міністерством оборони, з непрозорими закупівлями, з яйцями по 17 гривень за штуку, з курятиною по 120 гривень за кілограм, з картоплею по 22 гривні за кілограм. Він сьогодні підриває обороноздатність країни. Ви знаєте, я багато вивчаю російського ІПСО, і вони всі пишуть, а навіщо вам іти в армію під час мобілізації, якщо на цьому просто хтось наживається? І це дуже небезпечна ситуація. Цю ситуацію треба вирішувати. І ви знаєте, я не впевнена, що винні ті, хто піднімають це питання. Навпаки, винні ті, хто призвів до таких непрозорих речей, до тих, хто не може підтвердити українському суспільству, що яйце не 17 гривень коштує. От саме для цього я дякую Анастасії Радіній за цей законопроект, під яким підписалася більшість антикорупційного комітету. Прозорість нікому не завадила. Давайте не будемо сьогодні послаблювати сферу оборони, давайте будемо її посилювати. І принаймні у питаннях закупівлі на продукти харчування це точно прозорість буде посилення. Так само, як посиленням буде 30 тисяч для військових, які сьогодні зняли. Повірте, це величезна проблема. Ми не маємо права напередодні потужного російського наступу сьогодні забирати гроші у військових. Ми не маємо права призводити до деморалізації українського війська. Давайте це повернемо. Забудемо про всі оці різні інші шкурняки. Це сьогодні питання номер один, яке треба вирішити, якщо ми думаємо про те, чи Україна буде.